Джозеф Реддьярд Кіплінг «Як кіт гуляв, де сам собі знав». Слухайте уважно, любі мої дітки. Сталося це за тих давніх-прадавніх часів, коли ще всі свійські тварини були дикими. Собака був дикий, і кінь був дикий, і корова була дика, і вівця була дика, і свиня була дика. Всі були дикі-предикі і гуляли собі диким лісом по диких стежках. Та найдикішим з усіх диких звірів був кіт. Він гуляв, де сам собі знав, і де йому заманеться. Звичайно, чоловік теж був дикий, страшенно дикий, і навіть не намагався жити по-людськи, аж поки зустрів жінку, яка сказала, що їй аж ніяк не до вподоби таке дике-предике життя. Вона відшукала чудову суху печеру, щоб спати там, а не на купі вогкого листя, посипала долівку чистим пісочком і розвела чудове тепле вогнище. Далі повісила на вході в печеру суху кінську шкіру хвостом додолу і сказала чоловікові: «Витирай ноги, любий, коли заходиш. Нам треба жити в чистоті». Того вечора, любі мої дітки, вони їли печеню з дикої вівці, засмажену на гарячих каменях і приправлену диким часником і диким перцем. А ще дику качку з диким рисом та диким корінням, мозкові кістки з дикого бика, дикі вишні та дикі гранати. Тоді чоловік, попоївши, ліг радо спати біля вогню, а жінка сиділа і зачісувала волосся. Потім вона взяла баранячу кістку, велику пласку кістку, підкинула дров до вогнища і почала ворожити, приспівуючи. То було перше ворожіння в світі. Усі дикі звірі вийшли з дикого лісу, зібралися докупи і позирали здалека на вогонь, дивуючись, що ж то таке. Дикий кінь тупнув своєю дикою ногою і промовив: «Друзі мої та вороги мої, навіщо чоловік та жінка запалили цей яскравий вогонь у цій великій печері? Чи не буде нам лиха з того?» Дикий пес наставив свого дикого носа, зачув пахощі баранячої печені і відповів: «Піду подивлюся, а потім скажу вам. Здається мені, то щось смачне. Коте, ходімо зі мною». «Ні, ні», – сказав кіт. «Я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Не піду». «Тоді ти більш не друг мені», – відповів дикий пес і побіг до печери. Та не встиг він далеко відбігти, як кіт подумав: «Я гуляю, де сам собі знаю. Чого б мені теж не піти і не поглянути? А звідти піду, коли мені заманеться». Він тихенько-тихесенько подався за диким псом і сховався так, щоб можна було все чути. Дикий пес добіг до входу в печеру, відсунув носом суху кінську шкіру та й почав нюхати пречудові пахощі печені з вівці. А жінка, що саме роздивлялася баранячу кістку, почула його і сказала зі сміхом: «Ось і перший. Чого тобі треба, дикий звіре з дикого лісу?» Тоді дикий пес промовив: «Вороже мій, жінко ворога мого, що це так чудово пахтить у дикому лісі?» Жінка дістала підсмажену баранячу кістку, кинула її дикому псові і мовила: «Ось, покуштуй, дикий звіре з дикого лісу». Дикий пес узявся гризти кістку, і та кістка була смачніша за все, що він їв доти. А потім сказав: «Вороже мій, жінко ворога мого, дай мені ще кістку». Тоді жінка відповіла: «Дикий звіре з дикого лісу, допомагай моєму чоловікові вдень полювати, а вночі стережи цю печеру, і я даватиму тобі скільки завгодно кісток». «Ого», сказав собі кіт, що все чув, «мудра вона, ця жінка, та я ще мудріший». Дикий пес заліз до печери, поклав голову на коліна жінки і мовив: «Друже мій,
«Жінко, друга мого, я щодня допомагатиму полювати твоєму чоловікові, а ночами стерегтиму вашу печеру». «Ага», – знов сказав собі кіт, що все чув. «Страшенно дурний цей пес». І побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він нікому нічогісінько не сказав. Тим часом чоловік прокинувся і запитав: «А що тут робить дикий пес?» І жінка відповіла: «Тепер це не дикий пес, а перший друг, і він буде нашим другом завжди-завжди. Візьми його з собою, коли підеш на полювання». Наступного вечора жінка нарізала в лузі свіжої зеленої трави, висушила її біля вогню. Трава пахтіла так чудово, ніби щойно скошене сіно. Потім сіла біля входу в печеру, нарізала з кінської шкури ремінців і сплела вуздечку. А далі знову взяла баранячу кістку, велику пласку кістку, і почала ворожити, приспівуючи. То було друге ворожіння в світі. А в дикому лісі всі дикі звірі чудувались, де подівся дикий пес. Нарешті дикий кінь тупнув своєю дикою ногою і промовив: «Піду подивлюся, а потім скажу вам, куди подівся дикий пес. Коте, ходімо зі мною». «Ні, ні», – сказав кіт. «Я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Не піду». Але потім він так само тихенько-тихенько подався за диким конем і сховався так, щоб можна було все чути. Жінка почула, як тупотить дикий кінь, як тріпоче за вітром його довга грива, і сказала зі сміхом: «Ось і другий, чого тобі треба, дикий звір з дикого лісу?» Тоді дикий кінь промовив: «Вороже мій, жінко, ворога мого, куди подівся дикий пес?» Жінка засміялась, поглянула на баранячу кістку і промовила: «Дикий звір з дикого лісу, не дикого пса ти прийшов сюди шукати, а цієї чудової запашної трави». Дикий кінь тупнув ногою, майнув своєю довгою гривою і відповів: «То правда, дай мені скуштувати її». Тоді жінка сказала йому: «Дикий звіре з дикого лісу, схили до мене свою дику голову і вдягни те, що я дам тобі, і зате ти їстимеш цю запашну траву тричі на день». «Ага», – сказав собі кіт, що все чув. «Хитра вона, ця жінка, та я ще хитріший». Дикий кінь схилив свою дику голову, і жінка накинула на нього вуздечку з ремінців. Тоді дикий кінь важко відсапнув і промовив: «Пані моя, жінко пана мого, я служитиму тобі заради цієї чудової трави». «Ага», – знов сказав собі кіт, що все чув. «Страшенно дурний цей кінь». І побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він знов нікому нічогісінько не сказав. Коли чоловік і пес повернулися з полювання, чоловік спитав: «А що тут робить дикий кінь?» І жінка відповіла: «Тепер це не дикий кінь, а перший слуга, і він возитиме нас з місця на місце завжди-завжди. Сідай на нього, коли йтимеш на полювання». А наступного дня, задравши вгору свою дику голову, щоб не зачепитися за дикі дерева дикими рогами, до печери прийшла дика корова, а за нею знов тихенько подався кіт. І цього дня сталося те саме, що раніше, і кіт сказав собі те саме, що раніше. А коли дика корова пообіцяла щодня віддавати жінці своє молоко за чудову траву, кіт побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. Але там він знов нікому нічогісінько не сказав. А коли чоловік із конем та псом повернулися з полювання,
Чоловік спитав те саме, що раніше, і жінка відповіла: «Тепер це не дика корова, а перша годувальниця. Вона даватиме нам тепле біле молоко, завжди-завжди. А я її глядітиму, поки ти полюватимеш із першим другом та першим слугою». Наступного дня кіт чекав, чи не прийде до печери ще хтось із диких звірів. Та з дикого лісу більш ніхто не виходив, отож кіт подався до печери сам. Він побачив, як жінка доїть корову, як яскраво палає в печері вогонь, і зачув, як чудово пахтить тепле біле молоко. Кіт спитав: «Вороже мій, жінко ворога мого, куди поділася дика корова?» Жінка засміялась і відповіла: «Дикий звіре з дикого лісу, повертайся додому, бо я вже розчесала волосся і скінчила ворожити на кістці, і мені в печері більше не треба ні друзів, ані слуг». Кіт сказав: «А я не слуга і не друг, я той кіт, що гуляє, де сам собі знає, тож мені заманулося прийти до твоєї печери». Тоді жінка спитала: «Чого ж ти не прийшов з першим другом найпершого вечора?» Кіт розсердився і перепитав: «Хіба дикий пес чогось наговорив тобі про мене?» Жінка засміялась і відповіла: «Ти той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться. Ти сам сказав, що ти не слуга і не друг нам, от і гуляй собі, де заманеться». Кіт удав, ніби засмутився, і сказав: «То невже я ніколи не зайду до печери? Невже ніколи не погріюся біля вогню? Невже ніколи не скуштую теплого білого молока? Ти така розумниця, така красуня, ти не повинна бути жорстока навіть до кота». Жінка відповіла: «Я знала, що я розумниця, та не знала, що я красуня. Гаразд, ми з тобою домовимось. Якщо я хоч раз похвалю тебе, ти можеш зайти до печери». «А якщо двічі похвалиш?» – спитав кіт. «Не похвалю», – відповіла жінка. «А якщо все-таки похвалю, ти будеш грітися в печері біля вогню». «А якщо тричі похвалиш?» – спитав кіт. «Не похвалю», – відповіла жінка. «А якщо все-таки похвалю, ти будеш пити тепле біле молоко тричі на день, завжди-завжди». Тоді кіт вигнув спину дугою і промовив: «Ти завісо біля входу, і ти полум'я біля стіни, і ви, горщики з молоком, запам'ятайте, що сказав ворог мій, жінка ворога мого». І він побіг дикою стежкою назад до дикого лісу, вимахуючи своїм диким хвостом. А ввечері, коли чоловік із конем та псом повернулися з полювання, жінка нічого не сказала їм про свою угоду з котом. Боялася, що то не сподобається їм. А кіт забіг далеко-далеко і доти гуляв у дикому лісі по диких стежках, доки жінка геть забула про нього. Тільки кажан, маленький кажан, що висів головою вниз на вході в печеру, знав, де ховається кіт. Цей кажан літав до нього щовечора і розповідав усі новини. Одного вечора кажан сказав: «В печері з'явилася дитина. Вона така свіженька, маленька, гладенька, і жінка так любить її». «Ага», сказав кіт, почувши це. «А що любить дитина?» «Все м'якеньке і пухнасте», відповів кажан. «А ще любить тримати в рученятах щось тепле, як засинає. А найбільше любить, щоб з нею бавилися. Ось що любить дитина». «Ага», сказав кіт, почувши це. «Тепер мій час настав». Наступної ночі кіт вибіг з дикого лісу і сховався біля печери до ранку, аж поки чоловік із конем та псом пішли на полювання. Жінка того ранку саме куховарила, а дитина плакала та не давала їй працювати. Отож вона винесла дитину на двір, дала їй жменько камінців погратися, але дитина все одно плакала.
Тоді кіт вийшов зі схованки і погладив лапкою дитину по щічці. Далі потерся об її гладенькі ніжки і полоскотав хвостом шийку. Дитина засміялась, а жінка почула її і собі теж усміхнулася. Аж тут кажан, маленький кажан, що висів головою вниз при вході в печеру, сказав: «Хазяйко моя, жінко хазяїна мого і мати хазяїна мого, поглянь, як весело дикий звір з дикого лісу забавляє твою дитину». «Дякую дикому звірові, хто б то не був», – відповіла жінка. «В мене стільки роботи цього ранку, тож він так прислужився мені». І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, хльось, суха завіса з кінської шкіри, що висіла при вході в печеру, впала. Адже вона пам'ятала про угоду жінки з котом. Поки жінка піднімала її, кіт раз і промайнув до печери. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти похвалила мене, і тепер я можу сидіти в печері завжди, завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». Жінка страшенно розсердилася. Вона міцно стулила вуста, взяла веретено і почала прясти. А дитина знов заплакала, адже кіт облишив її. Жінка ніяк не могла вгамувати її. Дитина борсалася, хвицала ніжками та аж посиніла від крику. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – сказав кіт. «Візьми нитку, яку ти прядеш, прив'яжи до веретена і пусти по підлозі. Я покажу тобі такі чари, від яких твоя дитина сміятиметься ще гучніш, ніж тепер плаче». «Гаразд», – відповіла жінка, – «бо не знаю вже, як угамувати дитину. Тільки не думай, що я тебе похвалю за це». Вона прив'язала нитку до глиняного веретенця і кинула його на підлогу. Кіт побіг за ним, підкидав його лапами, перекидався і закидав його на спину і лягав на нього, а потім удавав, ніби загубив його, і знову ловив. Аж нарешті дитина зареготала ще гучніше, ніж досі плакала. Поповзла за котом та й ну качатися з ним по печері. А як утомилася, то задрімала, обнявши кота рученятами. «А тепер, – сказав кіт, – я заспіваю дитині пісеньку, щоб вона з годинку поспала». І він почав муркотіти гучніше й тихше, тихше й гучніше, аж поки дитина міцно заснула. Тоді жінка, що з усміхом дивилася на них обох, сказала: «Це ж чудово! Ти, коте, такий розумник!» І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, пух! Вогонь у печері заклобочився димом, адже він пам'ятав про угоду жінки з котом. А коли дим розвіявся, кіт уже зручно вмостився біля вогнища. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти вдруге похвалила мене, і тепер я можу грітися біля вогню завжди-завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». Жінка дуже-дуже розсердилася, розпустила волосся, підкинула дров до вогнища, взяла баранячу кістку, широку пласку кістку, і сіла ворожити, щоб часом не похвалити кота втретє. Цього разу вона не приспівувала, бо то було мовчазне ворожіння, любі мої дітки. І врешті-решт у печері стало так тихо, що маленька пискунка-мишка вилізла з нірки в кутку і побігла по підлозі. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – мовив кіт. «Це ти своїми чарами покликала цю мишку». «Ой, ні, ні», – скрикнула жінка, кинула кістку і скочила на ослін, швидко підбираючи волосся, щоб мишка не полізла по ньому вгору. «Ага», –
сказав кіт, побачивши це. «То мені не зашкодить, якщо я з'їм цю мишку?» «Ні», відповіла жінка, заплітаючи волосся. «Їж її швидше, я повік буду вдячна тобі». Кіт одним стрибком упіймав мишку, і жінка сказала: «Сто разів я вдячна тобі! Навіть наш перший друг не такий швидкий, щоб ловити мишей так, як ти! Ти, коте, такий розумник!» І цієї самісінької хвилини, любі мої дітки, трісь! Горщик з молоком, що стояв біля вогню, розколовся навпіл. Адже він пам'ятав про угоду жінки з котом. А коли жінка скочила нарешті з ослона, кіт уже хлептав молоко з черепка. «Вороже мій, жінко ворога мого і мати ворога мого», – промовив кіт. «Ось і я. Ти тричі похвалила мене, і тепер я можу пити це тепле біле молоко тричі на день. Завжди, завжди. Але все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає, і де йому заманеться». Жінка засміялася, поставила перед котом миску теплого білого молока і сказала: «Коте, ти розумний, наче людина. Тільки пам'ятай, ти ні про що не домовлявся з чоловіком та псом, і я не знаю, що вони скажуть, коли прийдуть додому». «А що мені до того?» – відповів кіт. «Коли я можу сидіти в печері, грітися біля вогню і пити тричі на день тепле біле молоко. Мені нема діла ні до чоловіка, ні до пса». Того вечора, коли чоловік та пес повернулися додому, жінка розповіла їм усю історію про свою угоду з котом. А кіт тим часом сидів біля вогню і усміхався. Тоді чоловік сказав: «Гаразд, але спершу нехай домовиться зі мною та з усіма іншими чоловіками, що житимуть після мене». Чоловік скинув шкіряні чоботи, поклав поряд свого кам'яного топірця всього три речі, потім приніс іще поліно й сокиру, всього вийшло 5 речей, поставив їх у ряд і сказав: «А тепер ми домовимось. Якщо ти не ловитимеш у печері мишей завжди-завжди, я кидатиму в тебе цими 5 речами, тільки на побачу тебе. І так само чинитимуть усі чоловіки після мене». «Ага», – сказала жінка, почувши це. «Розумник цей кіт, та мій чоловік розумніший за нього». Кіт перелічив усі 5 речей, а вони виглядали досить важкими, і сказав: «Я ловитиму в печері мишей завжди-завжди. А все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». «Тільки не тоді, коли я поруч», – відповів чоловік. «Якби ти цього не сказав, я сховав би всі ці речі назавжди-назавжди. А тепер я кидатиму в тебе чобітьми й топірцем, усього 3 речами, тільки-но побачу тебе. І так само чинитимуть усі чоловіки після мене». Тоді пес сказав: «Постривайте-но. Спершу нехай домовиться зі мною і з усіма іншими собаками, що житимуть після мене». Він вишкірив свої зуби і промовив: «Якщо ти не будеш ласкавим до дитини, коли я в печері, завжди-завжди, я заганятиму тебе на дерево, тільки не побачу тебе. І так само чинитимуть усі собаки після мене». «Ага», – сказала знов жінка, почувши це. «Розумник цей кіт. Та наш пес розумніший за нього». Кіт полічив у пса зуби, а вони були на вигляд досить гострими, і сказав: «Я буду ласкавим з дитиною, коли я в печері. Завжди-завжди. Якщо вона не буде боляче смикати мене за хвоста. Але все-таки я той кіт, що гуляє, де сам собі знає і де йому заманеться». «Тільки не тоді, коли я поруч», – відповів пес. «Якби ти цього не сказав, я затулив би свою пащу назавжди-назавжди. А тепер я заганятиму тебе на дерево, тільки-но побачу тебе. І так само чинитимуть усі собаки після мене». Тоді чоловік кинув у кота чобітьми й топірцем, усього 3 речами,
і кіт вибіг з печери, а пес загнав його на дерево. І відтоді, мої любі дітки, троє справжніх чоловіків з п'яти завжди кидають у кота все, що їм потрапить до рук, а всі справжні собаки заганяють його на дерево. Але і кіт пам'ятає свої обіцянки. Він ловить мише і бавиться з дітьми, коли вони не смикають боляче його за хвоста. Але потім, коли він скінчить свою роботу, коли настане вечір і зійде місяць, він гуляє, де сам собі знає, і де йому заманеться. Він лазить по диких деревах чи по диких дахах, або навіть мандрує до дикого лісу і бігає там дикими стежками, вимахуючи своїм диким хвостом. Кіт кологрубий клубочком куня, пісеньку тихо муркоче, лапою корок кумедно ганя, певно розважитись хоче. Вірний собака миліший мені, сам він усіх розважає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кіт норовистий, не любить води, лиш намочає йому лапи, хай би лишив на підлозі сліди. Нявка він, руки вам дряпа. Вірний собака миліший мені, з нами охоче він грає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кіт об коліна вам, лагідний звір, тре свої боки кошлаті. Щойно ви ляжете спати, на двір він утіка полювати. Вірний собака миліший мені, спати під ліжко лягає. З давніх часів аж по нинішні дні кращого друга немає. Кінець. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!